Життя на першій лінії. Житловий комплекс «Грейт». Пане Миколо, про ситуацію на Харківщині хочу розпитати, як завжди, з того, що можна озвучити публічно. Якою є динаміка боїв зараз там? Тому що ми бачимо заяви про певну стабілізацію ситуації, водночас це не означає, що геть тихо. Вовчанськ, Липці, чи намагаються розвинути наші вороги якийсь новий напрямок наступу? Звичайно, важко говорити про якусь стабілізацію загалом. Можна говорити про певні оперативні паузи, але так також сприймати війну, мабуть, неправильно буде, тому що постійно відбуваються якісь паузи. Колись бій інтенсивніше, навіть в розрізі однієї баталії, одного штурму або одного маневру. Бій то інтенсивніше, то менш інтенсивний, і не можна казати, що це або зупинилося, або стало на паузу. Дійсно, в певні дні, особливо коли дуже спекотно і важко провадити взагалі будь-які активні дії через погодний фактор, може здатися, що інтенсивність знизилася. Але якщо розглядати цю динаміку на такому певному відрізку, наприклад, тиждень або два тижні, то ви зрозумієте, що насправді інтенсивність не знизилася, а це просто такий графік, як знаєте, як биття серця. Удар, удар, удар. Ворог продовжує бути напрочуд агресивним, ворог продовжує використовувати всю номенклатуру доступного озброєння. Тут ми бачимо і реактивні системи, і артилерійські системи усіх калібрів, які у них є. І новітні артилерійські системи, і всяку стару штуку, типу гармат Д-30 ще з Другої світової війни. Ворог застосовує авіацію, кидає керовані авіабомби, реактивні системи також всіх калібрів, піхота самих різних рівнів підготовки, починаючи від спецназу, який здатний діяти вночі, і закінчуючи мобіками і зеками, яких кидають прямо на м'ясо. Продовжує чинити тиск на наші позиції, пускають вперед взводи, іноді цілі роти, для того, щоб взяти наші укріпрайони. Насправді дуже складно триматися, тому що людський ресурс Росії надзвичайно великий, і вони продовжують напирати, продовжують мобілізовувати і запускати це все м'ясо сюди до нас на напрямок. Але з гарних новин, що важко, але ми тримаємося і даємо показати ворогу, що всі ці їхні спроби, вони марні і безперспективні. Це стосовно тієї ділянки, де знаходиться 3-я окрема штурмова бригада, де знаходиться підрозділ ТЕРА. Я можу конкретизувати конкретно про Вовчанський агрегатний завод, і ви, якщо зможете, дайте відповідь. Кажуть, росіяни намагаються звільнити своїх, ну і розвивають той свій рух в напрямку цього заводу. Ми достеменно не знаємо, яка кількість там людей є заблокована, але точно розуміємо, що вони мають там проблеми, і не все там їм солодко. Чи правда, що росіяни мають за мету своїх звідти вивільнити? Важко говорити про російську мотивацію, що вони там мають за локальні цілі. Звичайно, для них такий би розвиток подій був би бажаний, так? Але наскільки це реально, наскільки це в них вийде, взагалі, що важко в війні, це важко прогнозованість. Чи спробують? Гадаю, спробують. Чи вийде? Гадаю, ні. Борова, були розмови про те, що вони готують якийсь там кулак ударний для того, щоб потенційно розвивати наступ в цю сторону. Зараз менше розмов в полі інформаційному. Чи полишили росіяни цю ідею? Можу сказати одне, що сотні трупів, сотні тіл, які з'явилися на полі навколо Борової, скажімо так, досить далеко від Борової. Насправді, якщо це дивитися по карті, але не буду уточнювати, сотні російських тіл російських окупантів, які сюди прийшли, мабуть, які мали формувати цей кулак. На жаль, це ще не кінець, їх там ще багато, і, скоріш за все, таких кулаків буде сформовано ще не один, але, знову ж таки, якщо говорити про позитивне і хороше, це те, що минулий кулак був успішно розбитий просто з величезним коефіцієнтом втрат на користь України. Пане Миколо, про втрати їхні я також хочу запитати, тому що ми бачимо статистику, що вони несуть там величезні свої втрати. Водночас інформація є така, що загарбники відмовляються виконувати бойові завдання на Харківському напрямку через загибель осіб з командного складу. А направду, як то впливає, да, коли проблеми з командним складом і не те, що на їх мотивацію, а на їх ефективність на полі бою. І що основне зараз для них, чому вони такі втрати несуть, да? От які основні виклики сьогодні є в російської армії, через що вони мруть так страшно? Знаєте, я міг би
порадувати вас такою відповіддю, що тому що вони дурні, тому що вони мобіки, тому що вони м'ясо, тому що їм вони не шкодують життя своїх людей. Але військова правда, вона трошечки інша, і насправді вона більш трохи більш песимістична. Вони так діють, тому що вони можуть собі це дозволити. Я намагаюся, аналізуючи ворога, сприймати його краще, переоцінити, ніж дооцінити. Важко бути об'єктивним, але спираючись на такий метод, виходить виживати, виходить зберігати життя своїх товаришів, бійців, з якими поруч, тому я його притримуюсь. Ворог просто може собі це дозволити. Це як коли ворог застосовує дуже велику кількість бронетехніки, можна сказати, він дурний, тому він пре танками, а можна проаналізувати його логістичні і можливості у відновленні цієї техніки, і тоді трошечки інший висновок спадає на голову, що просто вони можуть це зробити. Вони можуть заплатити таку ціну, давайте простими словами, вони можуть заплатити таку ціну за спробу. Вони можуть взяти роту і кинути на наш укріпрайон, де знаходиться один взвод. Вони розуміють, що вони втратять цю роту. Вони кинуть другу, третю, четверту. Вони взагалі дуже люблять на харківському напрямку використовувати метод таких хвиль для виснаження наших бійців і виснаження наших позицій як ресурсно, так і людський ресурс, так і ресурс по боєкомплекту виснажується. Так от, вони можуть собі це дозволити, і у них є таких спроб чимало. Вони можуть один раз покласти роту, другий раз покласти роту. Ми собі такого дозволити не можемо. Ні з морально-етичних, ні з ресурсних причин. Тому отака от причина, чому вони так роблять, принаймні у військовому сприйнятті. Пане Миколо, так, і я розумію, що перекрити дірку, ну, вибачте, тим, кого ми називаємо м'ясом, кого вони кидають, це одна справа. А от ситуація з командним складом, коли вони несуть втрати в цьому контексті, наскільки швидко вони можуть замінити цю людину на цій посаді? В цьому світі існує величезна криза кадрів. Вона існувала до початку війни, вона існує зараз у світі без війни, і вона існує у військовому світі. Звичайно, втрата. Я не знаю, яка у них реакція, тому що насправді я, як правило, маю справу вже з, ну, з мертвими кацапами, і це мета нашого підрозділу знищувати, і не доходить до полонених, як правило. Такий вже в нас засіб, так, безпілотний, без участі людини прямо на полі бою. Але знаючи по прикладу Збройних сил України, якщо втрачається якісний офіцер, ну, це повернемося до того, що я казав, що величезна проблема кадрів. Знайти такого нового, тим більше з досвідом, хто вам його віддасть, де він візьметься, а якщо навіть прийде достойна людина, яка має гарні теоретичні навички і гарні особистості, якості, треба набути досвід. І, звичайно, є таке поняття, як авторитет, який набувається тільки з часом, шляхом вчинення вчинків. І, звичайно, по прикладу українських збройних сил, звичайно, якщо втрачаєш офіцера, то втрачається і керованість, втрачається мораль, і це дуже-дуже впливає погано на ефективність і прогнозованість твоїх сил, наскільки вони є керованими, і результат, який отримуєш після постановки задач, який, наскільки він є прогнозований. Тому, звичайно, треба знищувати російський офіцерський склад, треба знищувати рядових кацапів, бронетехніку, треба руйнувати їхню логістику, а тим більше знищення офіцерів руйнує їхні задуми. Тому що, ну, нема кому командувати, нема кому планувати, відповідно, дії стають більш хаотичними, менш керованими, менш прогнозованими. Що нам в плюс? Пане Миколе, завжди у вас запитую про те, як працює розвідка наша і їхня, і загалом, яка ситуація з дронами і РЕП. Військові з Часовоярського, до прикладу, напрямку розповідають мені кожного дня в етері про те, що небо не буває чистим. Ну, тобто, безкінечно, постійно дрони висять у небі. На Харківському напрямку така ж ситуація і в них з забезпеченням, та й у нас. Ну, давайте почнемо з хорошого. Стало краще з приводу забезпечення дронами. Хочеться вірити, що така сама ситуація в 3-й окремій штурмовій бригаді станеться з забезпеченням новітніми зразками натівської техніки, бойовими машинами, ракетними комплексами, артилерією. Цього, звичайно, треба більше. І от цього поки що ми на це чекаємо і віримо, що це ми отримаємо в найближчий час. А от з дронами стало прямо краще. Якщо говорити про ворога, то у них дронів уже, мабуть, з кілька місяців надзвичайно багато. У них велике насичення цими засобами їхніх сил. Ну, давайте знову до позитиву, але користуються вони ними так собі. Знову ж таки, це моє суб'єктивне відчуття. Я порівнюю з своїм підрозділом, порівнюю з тим, як наші хлопці працюють, і те, що ми бачимо по їхнім результатам, і, звичайно, з ефективністю у них є проблеми. Вони ще не змогли переростити кількість в якість, а ми, успішно маючи високу якість, набуваємо кількості. Ну, прекрасний розклад. Але коли говорити ще про РЕБ,
яка у них ситуація? Дуже коротко відпускаю. Ну, в словах, весь світ визнає, що Росія сильна, найсильніша, мабуть, можливо, навіть у світі по двох параметрах. Це інженерні роботи, копати ями, мінувати і засоби радіоелектронної боротьби, які вони використовують в своїй концепції асиметричної боротьби проти натівських надточних систем ураження. Спуфлять екскалібури, намагаються спуфити хаймарси, намагаються перебивати зв'язок на дронів, але... Знову ж таки, ми маємо рішення, принаймні на зараз, і можемо виконувати вогневі завдання нашими FPV-дронами камікадзе, нашими дронами-розвідниками, і постійно шукаємо рішення, як збільшити цей горизонт можливостей, збільшити цю площину, на якій ми можемо працювати, постійно іде пошук. І рішення постійно знаходяться. Тому це постійна гонка озброєння на даний момент. Росія давить, але ми можемо працювати, і... Хочеться вірити, що ситуація покращиться, але це залежить від нас. Залежить від волонтерів, залежить від військових, залежить від тилу, залежить від фронту. Спасибі величезне вам, пане Микола, що доєдналися і за те, що робите. Микола Волохов, Абдулла, командир підрозділу розвідки ТЕРА 3-ї окремої штурмової бригади, був нашим гостем. До зустрічі в ЕТЕРах. Дякую. До зустрічі.